32 тисячі доларів за послання Альберта Ейнштейна. В Єрусалимі на аукціоні продали лист Нобелівського лауреата до сестри. Написаний він 1922 року і примітний тим, що знаний учений висловлює в ньому побоювання щодо посилення у Німеччині антисемітських настроїв. І це за 10 років до переходу влади України до рук нацистів. Ім'я нового власника артефакту не розголошують.